Все, Саш, я йду зустрічати наших гостей, а ти поки що от поперевертай сушеню на другу сторону, щоб нормально на узвар насушилося. Все, я погнав, бо вже люди під'їжджають. Ну що ж, а вечірка з нагоди відкриття нашого каналу оголошується відкритою. Шура, скажіть, будь ласка, яка у вас професія, освіта? В мене, якщо серйозно взяти, в мене не почата вища освіта. Не почата вища, як і в більшості влогерів, так? Підкажіть, от, власне, коли ви зрозуміли, що ви хочете займатися влогами? Ну, тоді, коли я закінчив школу і мама мені купила телефон з камерою. Угу. Ви намагались колись поступити? Намагався, ну, я не знаю відповіді, яку треба говорити. Нічого страшного, Саш, це влогерам це свойственно. Дивіться, я так бачу по вашому зовнішньому вигляду, що ви слідкуєте за останніми трендами, за модними тенденціями. А скажіть, будь ласка, чому у вас нема волосся на лиці? Пане оператор, я вам скажу більше, в мене його і на голові нема. От так от. Максим, доброго дня. Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили стати влогером? Таке от питання у нас сьогодні. Розумієте, я дуже багато шукав себе, дуже багато подорожував по Золочівській області. Я взагалі думав, що я фотограф, але потім зрозумів, що в інтернеті дуже багато всякого є шлаку. Я зрозумів, що наш влог якби must have, це буде просто wonderful, і зараз я I'm sure, що влог it's mine, влог it's mine. Це круто. Ще питання, Максим. Поясніть мені, от пересічній людині, а що таке влог? Що? Шура, ну і ще одне таке запитання. Поясніть мені, будь ласка, а от що таке влог? Що? А, ви теж професіонал. Чекай, жінка дзвонить. Добре. Тіба не знімай. Алло. Алло. Я вдома. Я тобі сказав, що я не піду на роботу. Що не розумієш, що я влогер. Я влогер. Слухай, я не піду до твого тата на фірму. Я є не раб, я творча особистість. Сама пішла нахуй. Ну що ж, Максиме, дякую за відповідь на наші запитання. Дякую вам. Всього найкращого. Ти ж, Макс. А на що ти в стакан чаю налив? У нас коньяк є. Хочеш, ми його коньяк пили, що? Що, дебіл? То нам жінці на весілля подарували. Про мене жінка заб'є. Ну я і так за чай буду грати. Бери, заїдай. Коротше, чекай, там пішли. Значить, дивися, Сань. Коротше, ну що нам так, в принципі, треба, щоб той влог запустити?